39 матеріалів за фактами зайняття гральним бізнесом зареєстрували у журналі єдиного обліку правоохоронці Тернопільщини. Усі заходи, повідомляє начальник управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю в Тернопільській області Василь Мокрицький, відбувається відповідно до доручення Міністерства внутрішніх справ України. Основне завдання – викорінити нелегальний гральний бізнес, зупинити незаконні валютні операції та припинити протиправну діяльність конвертаційних центрів. Сьогодні на території нашої області послуги грального бізнесу надає 39 об'єктів, а саме миттєві державні лотереї «Лотомотив», «Фаворит» та «Спортліга». Саме філії цих мереж перевірили правоохоронці Тернопільщини. Протягом останнього часу за фактами організації зайняття гральним бізнесом відкрито 9 кримінальних проваджень, за якими вилучено з господарського обороту більше 200 одиниць обладнання для організації заняття гральним бізнесом. Вказане обладнання направлено в експертні установи для організації проведення експертиз, за наслідками якої буде вирішуватися його призначення та технічні характеристики і можливість за допомогою нього організувати і здійснювати гральну діяльність. Після чого буде вирішуватися питання про притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності за статтею 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Під час операції міліціонери вилучили 222 одиниці техніки, у тому числі 9 терміналів та 213 системних блоків.